Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Колосян святого апостола Павла. Браття, коли Христос, ваше життя, з'явиться, тоді й ви з ним з'явитеся у славі. Умертвляйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. За це все падає гнів Божий на неслухняних, між якими і ви колись ходили, коли жили між ними. Тепер же відкиньте і ви все те геть від себе. Гнів, лють, злобу, наклеп, сором'язливі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одному, бо ви скинули з себе стару людину з її ділами і одягнулися в нову, що, йдучи до досконалого пізнання, відновляється за подобою свого Творця. Тому немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невільника, ні вільного. Але все і у всьому Христос. Як ми вже собі пригадували, у неділю цей день, коли як спільнота церкви зустрічаємося довкола Воскреслого Христа, сьогодні, слухаючи слова апостола Павла, ще раз дякуємо Богові за покликання, яким нас покликав, і просимо для себе дару, щоб відповідально віднестись до цього, власне, подарунку, яким Господь обдарував кожного з нас. Сьогодні апостол Павло нам показує, що наше життя є, власне, надією, ту надію, про яку ми говорили вчора, надія, яка веде нас до повного життя, до життя в повноті. Каже сьогодні апостол Павло, що коли Христос, ваше життя, який є нашим життям, нашою надією, як ми також кажемо в літургії, з'явиться, ми також з ним з'явимося в славі. Тобто в нас буде об'явлена через нас його слава, він сам. Але для того, щоб це могло статися, тобто щоб ми могли відновитися як нове творіння за прикладом Творця, тобто стати новою людиною, як, власне, цього шляху, який ми розпочали в день нашого хрещення, тобто цей факт, ми сталися новим творінням. І тепер, як нове створіння, намагаємося залишитися в цьому одязі нетління, скидаючи з себе постійно стару людину з її пожадливостями, як ми чуємо сьогодні в апостола Павла. Маємо дві речі. Одні, він каже, умертвляти, а другі, неначе показує, тобто наш характер, те, що є нашим темпераментом, над чим можемо панувати. Апостол каже, над темпераментом, темперамент умертвляйте. Але щодо звичок, тобто те, що є наш характер, те, чого ми вчилися від інших, те, що ми дивимося від інших, щоб ми це відкидали. І, власне, те, що є темпераментом, він каже, умертвляйте, отже, ваші земні члени. Розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, чи ідолопоклонством. Свого роду служити своєму темпераменту, тобто дозволити, щоб темперамент панував над нами, веде нас до ідолопоклонства, поклоніння самому собі. Тобто вважання, що я є для себе сам прикладом і пункт, власне, сам для себе є Господом. Натомість те, що є нашим характером, він каже, гнів, лють, злоба, наклеп, сором'язливі слова, не говорити неправди один одному, і вчитися бути з Христом, це управлятися
в споглядаючи Христа, управлятися в уподібненні до Нього. І тому апостол Павло каже, якщо дивимося на ці дві речі, на наш характер і на наш темперамент, не може бути вже іншого поділу. Не ділимося більше на людей, які за своїм походженням, за своїми переконаннями, але ділимося на тих, які навчилися Христа, живуть Христом, і на ті, які Його відкинули або Його не знають. Господи Ісусе, Ти запрошуєш кожного з нас на бенкет Твоєї присутності. Допоможи нам не шукати відмову, виправдань, але бути присутньому і вчитися від Тебе, бути знаком Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.